У парку Горького змагання серед силовиків зі змішаних бойових мистецтв або ММА. Це і греко-римська, і вільна боротьба, і дзюдо, і бокс, і кікбоксинг. ММА дуже такий хороший спорт, який розробляє дух, виносливість. Він дуже, так сказати, притаманний для військового службовця. У заході беруть участь курсанти університету повітряних сил, майбутні нацгвардійці, надзвичайники та працівники СБУ. Олександр Борозило також почав займатися ММА у виші. Розповідає, стосунки із супротивником у клітці будують на повазі та спортивному азарті. ММА – це взагалі опасний від спорту, травма опасний, багато буває травм. Йти вперед, навіть коли ти тяжело, все одно йти вперед. Це моя стратегія, ну, не здаватися. Коли ти тяжело, все одно йти вперед. До конца. Другого пути у нас нет. Я ни за кого не болею. Я за спорт болею. Я советский спортсмен, мне спорт нравится. Это как сок, как питание. Турнір проходить із дотриманням карантинних норм, запевняють організатори. Усі судді в масках, а глядачів відділили від сцени на 3 метри. Також організували трансляцію онлайн, аби люди могли подивитися змагання вдома. Ми давно хотіли провести турнір серед силових структур по смішним дзюдам ММА. Це сучасно, це цікаво, це дає хорошу базу для бойців, потім, які будуть служити в різних силових структурах. У заході взяли участь 40 спортсменів у різних вагових категоріях від 50 до 120 кілограмів. Руслана Богдан та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».